26 вересня займає особливе місце в серцях багатьох. Це день, коли ми згадуємо ключову постать в історії християнства – святого Іоанна Богослова. Він був відданим послідовником Ісуса і вважається автором кількох книг Біблії. Його праці продовжують надихати та спонукати до роздумів людей у всьому світі. Сьогодні ми вшановуємо його життя, розмірковуємо над його вченнями та пам'ятаємо його спадщину. Приєднуйтесь до мене, і ми разом здійснимо подорож у минуле, щоб дослідити значення цього дня та життя людини, яку ми згадуємо. Дата святкування Дня Святого Іоанна може здатися дещо заплутаною. Це питання, яке часто викликає плутанину серед вірян і навіть істориків. Річ у тім, що різні гілки православної церкви дотримуються різних календарів. Це означає, що одне і те ж свято може відзначатися в різні дні, в залежності від того, який календар використовується. Юліанський календар, запроваджений Юлієм Цезарем, був стандартом протягом століть. Він був створений у 46 році до нашої ери і став основою для багатьох культур і релігій. Однак у ньому був невеликий недолік. Він не зовсім збігався із сонячним роком. Це означало, що з часом дати почали зміщуватися, і календар став менш точним. Це призвело до поступового зсуву дат. Наприклад, весняне рівнодення, яке мало відзначатися 21 березня, почало зміщуватися на більш пізні дати. Щоб виправити це, папа Григорій XII запровадив новий календар у 1982 році. Григоріанський календар був розроблений для більш точного відображення сонячного року. Григоріанський календар, точніший у своїх розрахунках, сьогодні використовується більшою частиною світу. Він став стандартом для цивільного використання і був прийнятий багатьма країнами. Деякі православні церкви прийняли цей новий календар, тоді як інші зберегли юліанський. Це створило ситуацію, коли одні й ті ж релігійні свята відзначаються в різні дні. Ось чому ви можете знайти різницю в датах релігійних свят. Це може бути особливо помітно під час великих свят, таких як Різдво або Великдень, коли різні громади святкують у різні дні. Незважаючи на ці відмінності, обидва календарі мають своє історичне і культурне значення. Вони відображають різні підходи до вимірювання часу і святкування важливих подій. Важливо розуміти ці відмінності, щоб краще розуміти історію і традиції різних культур і релігій. Це допомагає нам бути більш толерантними і відкритими до різноманітності. Отже, наступного разу, коли ви побачите різницю в датах святкування, пам'ятайте про історичні і культурні причини, які стоять за цими відмінностями. Це допоможе вам краще зрозуміти і цінувати багатство нашого світу. Іоанн, якого часто називають улюбленим учнем, займав особливе місце серед послідовників Ісуса. Його відданість і близькість до вчителя були безпрецедентними, і це відображалося в його житті та працях. Він був присутній у ключові моменти служіння Ісуса – від перших чудес до останніх днів. Іоанн був свідком багатьох важливих подій, які формували основи християнської віри. Він був свідком чудес, вчень і навіть розп'яття. Його очі бачили, як Ісус зцілював хворих, годував голодних і воскрешав мертвих. Іоанн був там, коли Ісус навчав натовпи і коли він молився в Гециманському саду. Ця близькість до Ісуса глибоко вплинула на життя та праці Іоанна. Він не тільки був учнем, але й другом, який розділяв найінтимніші моменти з вчителем. Ця особлива зв'язок відображається в його писаннях. Євангеліє від Іоанна, на відміну від трьох інших, пропонує більш особистий та теологічний погляд на Ісуса. Воно розкриває глибокі духовні істини і надає унікальну перспективу на життя і вчення Христа. Воно заглиблюється в глибоку концепцію Ісуса як Слова Божого та досліджує теми любові, світла та обіцянки вічного життя. Іоанн описує Ісуса як втілення Божої любові, як світло, що освітлює темряву, і як джерело вічного життя для всіх, хто вірить. Праці Іоанна стали наріжними каменями християнської віри та теології. Його писання не тільки надихають, але й служать основою для багатьох богословських досліджень і дискусій. І їх продовжують вивчати та плекати мільйони людей сьогодні. Вони є джерелом натхнення для віруючих у всьому світі, допомагаючи їм зрозуміти глибину Божої любові і значення вічного життя. Іоанн залишив спадщину, яка продовжує жити і впливати на життя людей через століття.
Євангеліє від Йоанна вирізняється своєю поетичною мовою та глибокими темами. Це Євангеліє, написане з великою майстерністю, пропонує нам не лише історичний погляд на життя Ісуса, але й духовне розуміння Його місії на землі. Воно представляє унікальний портрет Ісуса, підкреслюючи Його божественність та роль Спасителя людства. Ісус у Євангелії від Йоанна постає не лише як вчитель і пророк, але як втілення Божої любові та милосердя. Його слова і дії відображають глибоку турботу про кожну людину, незалежно від її походження чи статусу. Один із найвідоміших віршів Євангелія від Йоанна – це Йоанна 3,16. «Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Цей вірш часто цитують як серце християнської віри, адже він виражає основну ідею спасіння через віру в Ісуса Христа. Цей вірш втілює суть послання Йоанна, послання безмежної любові, жертви та надії на спасіння. Він нагадує нам, що Божа любов не має меж, і що кожен з нас може знайти надію і розраду в цій любові. Через жертву Ісуса ми отримуємо можливість нового життя, життя вічного, яке починається вже тут, на землі, і продовжується у вічності. Євангеліє від Йоанна нагадує нам, що ми всі любимі Богом, і через віру в Ісуса ми можемо отримати вічне життя. Це послання є джерелом натхнення для мільйонів людей по всьому світу, які знаходять у ньому силу і надію для свого щоденного життя. Воно закликає нас до любові, співчуття і взаємної підтримки, показуючи, що справжня віра проявляється в наших діях і ставленні до інших. Іоанну також приписують авторство книги «Откровення» – останньої книги Нового Завіту. Ця книга відома своїми яскравими образами та символічною мовою. Вона являє собою видіння кінця світу, битву добра і зла та, зрештою, перемогу Бога. Книга «Откровення» захоплювала та бентежила читачів протягом століть, і її тлумачення різняться. Однак її головне послання зрозуміле – Бог контролює все. І незважаючи на випробування та негаразди цього світу, він врешті-решт здобуде перемогу. Протягом століть День Святого Іоанна Богослова переплітався з народними віруваннями та традиціями. У деяких культурах цей день асоціюється зі зміною пір року. Його вважають часом підготовки до зими. Люди часто спостерігали за погодою цього дня, вірячи, що вона містить підказки про суворість майбутньої зими. Ці традиції, що передаються з покоління в покоління, відображають глибокий зв'язок з природою та повагу до циклів життя. Як ми можемо відзначити цей день змістовно? Це чудова нагода поміркувати над життям святого Іоанна та його працями. Ми можемо заглибитися в його Євангеліє, поміркувати над таємницями Откровення, спробувати зрозуміти глибоке послання любові та надії, яке пронизує його слова. Це також час для молитви та споглядання. Ми можемо молитися з подякою за життя та спадщину святого Іоанна, просити про керівництво та мудрість, коли ми йдемо своїм шляхом віри. У багатьох культурах іменини мають особливе значення. Їх святкують з такою ж радістю та ентузіазмом, як і дні народження. 26 вересня ми вітаємо тих, хто носить ім'я святого Іоанна. Всім Іванам, Іоаннам, Джованні та їх варіаціям по всьому світу щасливого Дня Ангела. Нехай Дух Святого Іоанна Богослова, улюбленого учня, надихає вас і завжди веде вас.